На межі гуманітарної катастрофи через російські обстріли опинилася частина Донеччини. Понад 260 тисяч жителів Слов'янська, Краматорська, Дружківки, Костянтинівки, інших населених пунктів залишилися без води. Наприкінці вересня російські війська пошкодили два об'єкти комунального підприємства, яке забезпечувало постачання води в області. Ну і коли тепер зможуть відремонтувати обладнання, ніхто з владників, ані комунальників прогнози давати, ну, просто не в силах. Зараз долучаємо до ефіру Вадима Філашкіна, голову Донецької обласної військової адміністрації. Пане Вадиме, вітаю вас. Вітаю вас. Пане Вадиме, ви напередодні зустрілися з представниками благодійного фонду «Милосердя та здоров'я» і якраз говорили про покращення водопостачання за допомогою буріння ствердловин. Розкажіть, будь ласка, які результати розмови? Так, декілька днів тому ворог зруйнував об'єкти комунальної власності, і зараз в дуже величезні складності не тільки в Краматорській, Слав'янській, Дружківці з водою, а майже по всій області. Що стосується вчорашньої розмови, ми попрацювали і будемо найближчим часом проводить всі певні дії щодо буріння свердловин в Слав'янській, Краматорській, місті Дружківка, місті Добропілля, щоб наші люди були з водопостачанням. Зараз нам активно допомагають і комунальні служби, і благодійні організації, і підрозділи ДСНС. Проблем з питною водою, критично проблем, таких нема. Да, через сутки, через троє ми подаємо питну воду в місті Краматорськ, але сподіваємося, що найближчим часом вода буде питна кожного дня. Пане Вадиме, щодо безпекової ситуації, напередодні ввечері ворог обстріляв Слов'янськ, наскільки я розумію, які наслідки обстрілу? Вчора після обіду окупант скинув на місто Слов'янськ дві керовані авіабомби. На жаль, одна людина загинула, сім отримали поранення. Серед поранення дві неповнолітні дитини. Всім надана вся необхідна медична психологічна допомога. Зараз на місці працюють підрозділи поліції, підрозділи ДСНС, окремо комунальні служби, благодійні організації, міжнародні фонди. Видаємо повністю всі необхідні матеріали будівельні для того, щоб люди могли відремонтувати або закривати вікна в своєму житлі внаслідок російської агресії. Ну, загалом, як ви повідомляли на Фейсбук-сторінці, на ранок, напередодні 7 жовтня, росіяни 29 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту було евакуйовано 267 людей, в тому числі 29 дітей. А як минула ця ніч в області? Яка ситуація зараз, от на тепер? За минулу добу ворог обстріляв Донеччину 2800 разів. Всі населені пункти, які знаходяться вздовж лінії фронту, і майже вся Донеччина обстрілюється окупантом в повному обсязі. Обстрілює він керованими авіабомбами, балістичними ракетами, ствольною артилерією. В селищах і містах, які наближені до лінії фронту, ворог обстрілює впівдронами і надає можливість проводити в повному обсязі евакуаційні заходи. Люди виїжджають і дякую їм. І от, власне, ми дійшли до питання евакуації. Як вона триває з перфронтових населених пунктів? Чи збільшилася кількість евакуйованих, ну, наприклад, протягом цієї доби, чи ще вивезли? І як взагалі організовано процес евакуації? І чи багато людей виїжджають самостійно, наприклад? Хочу нагадати, що до початку повномасштабної війни в області знаходилось 1 900 000 людей. Зараз 340 тисяч, і люди виїжджають майже кожного дня. На прикладі міста Покровськ, в Покровську зараз залишається 12 тисяч людей і 82 дитини. Було 46 тисяч людей і 3,5 тисячі дітей. Тобто ж більше 30 тисяч людей тільки з міста Покровськ виїхали. А завдяки злагодженим діям органів влади, підрозділів поліції, підрозділів ДСНС, вивозимо людей з лінії фронту. Дуже величезна кількість людей евакуйована, але люди залишаються в містах теж. Наприклад, і місто Торецьк, більше 1400 людей залишаються в місті і виїжджають дуже повільно. А що з гуманітарною ситуацією? В яких умовах залишаються ті, хто залишається? Тому що
З водою ми з вами говорили, а, наприклад, що з електрикою, що зараз холоди наближаються, що з опаленням? Чи є якісь сервіси медичні, наприклад? 131 населений пункт на Донеччині зараз повністю знеструмлений. Ворог не дає нашим енергетикам відремонтувати електролінію, яка веде до цих населених пунктів, тому що обстрілює в повному обсязі. Но наші енергетики роблять все можливе і неможливе, щоб дати людям енергетику в ті чи інші населені пункти. Що стосується медичних закладів, більше 50 медичних закладів в області працює. Проблемних питань з надання медичного обслуговування в області нема. З волонтерським рухом, благодійними організаціями, з міжнародними фондами працює в повному обсязі для того, щоб підготувати наших людей до зими, до опалювального сезону. І ми зробимо все можливе і неможливе, щоб наші люди в опалювальний сезон почували себе більш в комфортних умовах. Ось ще важливе запитання. Чи всіх дітей примусово евакуювали з прифронтових територій, чи ще триває пошук декого? 82 дитини залишаються в місті Покровську. Це 10-кілометрова зона, яка знаходиться від ворога. З лінії фронту, з майже населених пунктів, які наближені безпосередньо, 5-6-кілометрової зони до ворога, всіх дітей вивезли. З Кураховської громади вивезли місяць тому всіх дітей. Тобі ж люди залишаються в місті Покровське, діти залишаються в місті Константинівка. І зараз, буквально вчорашнього дня, на прикладі місті Константинівка, була введена жорстка комендантська година з 15 до 11, тому що обстановка там найскладніша. Ворог кожного дня обстрілює місто і балістичними ракетами, і керованими авіабомбами. І дякую людям, що вони з міста виїжджають. Зараз в місті залишається 17 800 людей, 368 дітей. Місяць тому було більше 20 тисяч людей. Тобі ж люди виїжджають і дякую їм, що бережуть себе, бережуть своїх близьких, тому що обстановка дуже найскладніша саме в місті Константинівки. Під час комендантської години люди можуть виходити до бомбосховищ, люди можуть займатися евакуацією, і це потрібно робити. І підрозділи поліції, і органи влади допомагають нашим людям для того, щоб зберегти їх життя в повному обсязі. Пане Вадиме, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили, за цю коротку розмову. Це Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Дякую вам, бажаю вам здоров'я. На все добре.